сьогодні поговоримо про сучасних героїв коміксів, тому що в цей день, але у 1896 році в Нью-Йорк Дженерал з'явилися перші комікси. З цього приводу ми запросили до нашої студії Миколу Протасова, художника. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, як давно ви малюєте комікси? З дитинства захоплююсь. Вже в дитинстві створював там перші якісь сюжети, десь оригінальні, десь із персонажами коміксів, які я читав на той час. А що було на той час відомим? Бо от хлопчики, сьогодні у нас така боротьба Marvel проти DC, правильно? Я навіть не можу сказати, бо воно вам не подобається, це DC, і в мене навіть виходить. Хто тобі сказав, що нам не подобається DC? Ні, воно просто мрачно. У моєму дитинстві сперечалися, ну, у всякому разі, в моєму розумінні, Бетмен з Дональдом Даком. Так, я читав і те, і не міг собі вирішити, хто з них круче. А кого ви найчастіше малювали, якого супергероя? Бетмена. Угу. Тобто саме ваше захоплення почалося супергероями саме через DC Всесвіт? Ну, можна так сказати. А Бетмен, він такий, як був на телеекрані від DC, чи ви якось його удосконалювали в своїх малюнках? Та ні, я, здається, малював те, що бачив по телевізору, коміксах, ну такий достатньо канонічний образ. А щодо оригінальних супергероїв, яких ви малювали, як вони виглядають? Ну, я їх показував минулого разу. Мені, коли я створюю свій власний образ герою, я хочу, щоб він був якийсь індивідуальний, відрізнявся від інших. Я створю візуальний образ, а не характер герою. Тому мені важливо, щоб він був візуально якийсь оригінальний. Я звертаю увагу на стиль його костюму, на, можливо, там на позу, щоб показати його характер. Ну, тобто ви більше приділяєте увагу візуальному стилю. Ну, так. Ти там здібності, то потім я придумаю. А треба, щоб виглядало. Ну, здібності, гарно. Я б сказав, що це теж характер. Якщо я малюю там. Ну просто як Бетмен, які в нього здібності? Гроші, все. Розум. Гроші. Бойові мистецтва. Його зовнішній вид, він спрямований на те, щоб своїх ворогів повертати в жах своїм видом. Виглядом. Так, коли він в тіні сидить, ці вуха гострі, його плащ, це вже, коли ці бандюки бачать його там десь в тіні згори, то на них навісає така велика ця летуча миш, і вони вже... Дивіться, зараз така справа, що навіть у фільмах все більше супергероїнь, тобто жінок. А ви малюєте якісь там коснючих дівчат, які там просто кремезні, якісь там тачки? Мені більш подобається малювати дівчат, ніж чоловіків. Тому я дуже часто малюю дівчат супергероїнь. І які вони постають у ваших коміксах? Я просто знаю лише, як її Скарлетт Йоханссон грала. Чорна вдова. Все, що я знаю. Диво-жінка. А жінка-кішка. А плющ з Бетмену. Ну ти як... Ну, слухай, я взагалі не дуже полюбляю супергеройську тематику. Які у вас жінки? Ну, якщо я малюю жінку-супергероя, то вона повинна перше бути атлетично розвинена. Рельєфне тіло. Ну так, рельєфне, не таке там широке, велике, як у чоловіків, тому що у всьому повинен бути свій рівень. Тендітність має зберігатися. Так. От. Ну, велику увагу треба звертати все ж таки на обличчя, воно повинно бути вродливим. Якщо навіть ховається за маскою, то треба звертати велику увагу на очі персонажа. Так, давайте роздивлятися комікси Миколи, зараз будемо їх обговорювати. Оце дуже цікавий твір. Це малюнок моєї учениці. Вона його намалювала на перервах. І мені так сподобалось цей сюжет. Він такий простенький, але достатньо я бачу в нього глибину велику. Це, ну, якщо там уважно приглядатися, там реакція однієї дівчинки на суспільство, яке є, ну, таким агресором до неї. І як вона вирішує цей свій ситуацію цю. Тобто, як бачите, комікс не обов'язково може бути супергероями. Квіточки теж можуть виступати в якості героїв у коміксах. Отакою. Навіть дітки малюють.
Так, ще у нас є фотографії? Є в нас, я не знаю, чи встигли підготувати, також одна фото. Ну, напевно, не встигнуть її підготувати, але потім добре, давайте тоді поки що помріємо трошечки. От у нас є три герої поки що без супер. Це Кирило, Микита і я. А як би ви нас намалювали? Давайте розпочнемо з Кирила. Ким ви його бачите? Які йому суперздібності надамо? Ну, в нього такий досить господарський вид, в нього така поза, що він та завхоз. Так, вважає себе господарем ситуації, не знаю, цього кабінету. От, і я б його намалював у діловому костюмі з телефоном, зі цією от штукою, яку на вухо вішають. Угу. От, що він вирішує та організовує усі питання, які погрожують усьому світу. Якщо, тобто він якщо... доктор зло такий, так? А? Ні, він доктор-організатор. Він, ну, організатор. Ні, навпаки, він все вирішує. Нік Фьюрі. Це Капітан Америка. О, боже, слухай, це тебе підвищили. Нормальці, бороди відрощили. Капітан Кирило, добре. Щит візьму. Ні, Капітан Донбас. Капітан Донбас, дякую. Микитка. Микита – це богатир. 100%. Халк. Халк, так. Це тож не держіть мене, то стане величезне та зелене. Ну, як і у Халка, там його цей людина, персонаж, у нього добре обличчя, у тебе теж добре обличчя. Тому я думаю, якщо ти перетворишся у Халка, то ти будеш не зелений, а може жовтенький, як сонце, і будеш не бити ворогів, а дарувати усім квіти. Та ви що, ви знаєте, ми це, будемо якщо шукати... хто не знає, це вже закінчена його форма, це вже він перетворився. Зеленку йод будемо розшукувати по всіх аптеках, ну, і не залишиться в Сєвєродонецьку, поки ми попробуємо Микиту. Це Наташа Романа. Світланку, вона мені здається цією чудожінкою. Тобто вона у нас амазонка. Так, вона буде проти вас, вона буде з DC, а ви будете з Марвелі. До речі, от тільки нам показували таку постер, можна сказати, майбутнього, напевно, фільму. Донбас Лайт. Можна ще раз? О, так, це... На якому ви можете бачити пожовтілого Халка, капітана Донбаса, а також диво жінку. Капітана Донбаса. Ну а як? Ти капітан Донбас, слухай. Генерал-майор. Це дуже круто. Це робив Микола. Розкажіть, чому ви нас побачили саме так? Жовтими. Ну, це такий стиль комікса. Поп-арт. Сприймайте так. Тобто ми така попса. Ні, ми поп-артовці. Тоді, здається. Ні, слухай, ну дуже класно виглядає. Поп — це просто для всіх. Треба зробити холст здоровим та повісити на стіну собі. Ну тоді ми вимагаємо від вас, запросимо вас ще у гості. Вимагаємо, боже, я так сказала, знаєте, ну дуже добре. Ну, ви хотіли, щоб ви якось намалювали трьох цих супергероїв про те, як ви їх побачили щойно на словах. Так? Микола. Жовтий Халк. Жовтий Халк, так. У нас залишилося з Кривим одне лише питання. Тепер давайте звернемося до вас як до... Але вона найважливіше сьогодні. Але це питання так найважливіше. Марвел чи DC? Марвел чи DC? Вас, від експерта. Мені більше DC подобається. Прямо в серце. З'їли? Так. З'їли? Що, так я теж DC полюбляю. Я що буду з'їли? На стороні Чудо-жінки. А ви себе ототожнюєте з яким супергероєм? Ну, якщо брати, наприклад, DC, якщо цей кіновсесвіт, це ж таки будь-який. Ну, мені подобаються герої, які за характером своєму скритні, які ховають свою особистість. А потім такі бац! А потім бац. Наприклад, ще раз бац. Бац! Ну, вже була несподіванка, розумієш? Це Бетмен. Бетмен. Але не той Бетмен, що ось людина, Брюс Уейн, а той, скоріше, що в масці. Так. Зрозуміло. Микола, дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Нагадую, сьогодні розмовляли про сучасних героїв коміксів, а у нас у студії був Микола Протасов, художник Бетмен.